шановні відвідувачі, шановні рідні наших бійців полку Азов. Сьогодні ми зібралися тут, щоб закрити виставку «Азов – янголи Маріуполя», яка працювала у залах Вінницького обласного краєзнавчого музею з 9 березня 2023 року. Власне, цілий місяць ми цією виставкою водили кураторські екскурсії, розповідали учням шкіл про перебіг подій російсько-української війни, починаючи з Революції Гідності, з 2014 року, закінчуючи подіями сьогодення. Для нас було дуже важливо саме починати розповідь про російсько-українську війну саме з подій Революції Гідності. Більшість із вас були на наших кураторських екскурсіях, зрозуміли, чому саме так. А зараз я додам, що саме на Майдані і виросли, сформувалися особистості тих, хто сьогодні захищає Україну на передовій, і особистості тих, хто віддав за Україну власне життя. Місія цієї виставки – розповісти про правдиві події, які сталися в Україні на початку повномасштабного вторгнення, розповісти про подвиг захисників Маріуполя і про надзвичайну силу і стійкість бійців полку Азов. Тут представлена інформація про 183 бійців, хлопців і дівчат, які стали міцною стіною на початку повномасштабного вторгнення і на той час дислокувалися у місті Маріуполь. Тут зібрані їхні фотографії, біографії, власне, розповідаються їхні особисті історії. Цей проект є надзвичайно потужним інформаційним інструментом. Саме завдячуючи тим, що подає ось таку інформацію. Ми з вами живемо в часі російсько-української війни, коли ворог не гребує різноманітними засобами, в тому числі і інформаційними хибами, які застосовує проти нашої країни. Саме тому і саме сьогодні важливо нам про це розповідати, щоб знання історії України і сучасності України не стали таким можливим полем для маніпуляцій, інформаційних маніпуляцій ворога. І саме місія цієї виставки полягає в тому. Сьогодні, останній день експонування її, ми сьогодні провели заключну кураторську велику таку екскурсію саме про бійців полку Азов і інших захисників нашої держави. І передаємо естафету далі. Ця виставка помандрує іншими містами України і буде продовжувати виконувати цю таку надзвичайно важливу інформаційну місію. Наступне місто, яке її приймає, це Івано-Франківськ. Про кілька слів про підсумки роботи цієї виставки протягом цього місяця. Ми зняли відеосюжет, який, власне, в рамках цього закриття ми хочемо вам презентувати. 86 днів, 2064 години пекла. Авіація, ракетоносії, артилерія усіх гатунків, елітні штурмові війська. Ерефія залучила неймовірні сили, аби зламати оборону Маріуполя. Але Азов стояв. Стояв до останнього. Ті, кому вдалося вижити, потрапили в полон. Близько 300 бійців полку в строю Небесного війська. Вшанувати пам'ять кожного з них до Вінницького обласного краєзнавчого музею впродовж місяця прийшло понад 1800 жителів Вінниччини та гостей обласного центру.
для учнів 14 гімназій та ліцеїв міста Вінниці, сіл Вінницькі хутори та Писарівка, працівники відокремленого підрозділу «Музей мужніх» провели 50 екскурсій «Азов», «Янголи» Маріуполя. Ми маємо знати, пам'ятати цих людей, і учням важливо, дітям про це знати, говорити, особливо ось в цей час, коли тривають ось такі складні події, і Україна переживає такий складний час. Віримо, звичайно, в те, що все буде Україна, і війна завершиться обов'язково перемогою. А вам велика подяка за представлену екскурсію, надзвичайно цікаво, ґрунтовно, змістовно. Молоді, усміхнені, цілеспрямовані і віддані своїй країні, українській нації. Свята! Свята! Могуть! Могуть! І собор! І собор! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! З Україною в серці бійці Азова живуть. З Україною в серці вони йдуть у бій і за Україну готові віддати життя. Адамс, Акбар, Алігатор, Амбал, Аполлон, Арс, Асмонд, Архі, Ахім, Барт, Бача, Біл, Бір, Біцуха, Бек, Болгарін, Бранд, Брат, Бро, Бродяга, Бублік, Буйний, Вахр, Вектор, Величар, Вігман, Вілсон, Вогник, Вуз-2, Гайдамак, Гамп, Гаспачо, Гелік, Гоголь, Горан, Горець, Грян, Даня, Дейдж, Денвер, Делфі, Дерек, Джанго, Джиксер, Джура, Дизель, Дим, Дракон, Ейс, Еколог, Естет, Єгер, Жекан, Жора, Жрець, Запорожець, Звір, Зодіак, Зоряна, Ізі, Імпульс, Таєць, Іскандер, Іслам, Ітачі, Кавказ, Канада, Капуста, Карась, Кельт, Кеп,
кіткат, кит, козацький, конвой, конон, крава, кракен, кратос, крейзі, кречет, крос, кур'єр, ліпа, лебідь, ловер, лось, льотчик, люнокс, майор, максар, мальдер, монгол, мар, маус, маяк, миня, миша, мирний, мінімі, молодший, морська, музикант, м'який, отжос, ойген, оксид, олд, оскар, отіс, панк, паскаль, пастернак, патрік, пентагон, пересвіт, перший, пірат, пістон, призрак, протеїн, рам, ранер, редя, рекс, рен, рені, риба, ромашка, ромель, руда, рут, рясик, сампер, сан, север, сектант, сирена, 79-й, сідор, сіка, сіма, скар, слендер, сокира, старий, стікс, стохід, страж, тара, таран, тасман, тахо, твікс, тімон, топаз, травень, тягач, усатий, фамас, фантом, федіч, феліні, форт, френк, хамелеон, хват, хірург, ходор, цербер, чера,
Чечіль. Чорний. Чуб. Шахтар. Швепс. Шегі. Шелбі. Юнгер. Юніор. Юрець. Юрік. Ярий. Азов. Янголи Маріуполя. Сюди прийшли віддати шану воїнам Азову і віртуальна аудиторія. Короткий відеоролик з відкриття виставки, який ми опублікували на офіційній сторінці музею, після самого відкриття набрав понад 1400 переглядів. А допис про відкриття виставки має більше, ніж 7400 охоплень. Це і є оте свідчення такої важливої інформаційної роботи, власне, яку ми виконуємо, щоб зміцнити наш інформаційний фронт. Наші захисники сьогодні стоять стіною на передовій, а ми тут намагаємося тримати інформаційний і культурний фронт. Власне, головна задача музею – це зберегти пам'ять, зібрати якомога більше інформації, зібрати якомога більше спогадів і доносити її до спільноти, до суспільства своїми музейними виставками, проектами, різними іншими культурно-просвітницькими заходами. Для того, щоб віддати гідну шану нашим воїнам, я хочу наголосити, по-перше, хочу наголосити іще такий момент, що саме ця виставка стала можливою завдяки ініціативі родині Романа Колмикова, Вікторії Колмиковій, мамі героя і сестрі Аріні. Саме вони стали першими, хто заговорив про те, що ця виставка має відбутися у Вінниці, і вінничани мають побачити і знати імена героїв, і побачити їхні обличчя на світлинах. Саме завдяки їхній такій небайдужості і цілеспрямованості Вінниця відкрила цикл таких виставкових проєктів, які надалі будуть відбуватися в інших містах. Для того, щоб гідно віддати шану нашим воїнам, я би хотіла запросити до слова рідних, близьких, тих, хто сьогодні знаходиться в цьому залі, хто прийшов і приїхав з різних населених пунктів, щоб закрити цю виставку і уважити імена кожного з цих героїв. У нас в залі сьогодні присутні родини Романа Колмикова, позивний Вахер, Богдана Демчука, позивний Вогник, Дениса Лабунського, позивний Гром, Дмитра Забузнія, позивний Мягкий. Я запрошую сюди до слова усіх, хто хотів би сказати, висловити свої емоції, свої почуття, свої думки і цим віддати шану тим, хто віддав за нас з вами своє життя. Я батько Забузнього Дмитра, позивний Мягкий. Знаєте, тяжко дуже говорити, але скажу так, що пройшов ще рік, як загинув наш син. Сум. Біль на серці, так не втихає. Знаєте, одне время не хотілося жити зовсім. Чому наші діти гинуть, а ми живі, здорові батьки. Це просто, не дай Бог кожному так пережити це все. Але з часом думаєш,
А хто ж буде нести цю пам'ять про наших дітей? Нам Бог відвів, скільки ми маємо прожити. Так що, скільки проживемо, стільки проживемо. Але пам'ять цю ми повинні нести все життя, щоб всі знали, за що боролись наші діти, за що ми зараз тут теплі, нагодовані діти всі. Але хочеться кричати, щоб чули тебе, просто таке в серці, щоб знали всі, щоб чули. Але, на жаль, не всі чують. Сім'ї, котрих не зачепило це, вони, на жаль, не розуміють, що таке війна, що таке в родині загибла дитина. Але ми думаємо, що цими виставками, цими всіма нашими інтерв'ю, все ж таки пам'ять залишиться. І дякувати Богу, що в нас є в Вінниці такий краєзнавчий музей, що тут таки буде наша пам'ять про наших дітей, про наших воїнів. І хочу подякувати, по-перше, нашим дівчатам, сім'ї Калмикових, які допомагали цьому всьому. Вони якось до мене написала в чаті, можете там це? Я кажу, я не можу з роботи відірватися. Ну, просто така робота, що ну, не можна відірватися. А вони, дякувати Богу, є такі, що якось можуть відірватися від роботи і зробити. Я кажу, я можу тільки вихідний день. А вони, дякувати Богу, що могли це все зробити. Дякую вам, краєзнавчому музею, що теж допомогли в цій виставці, що провели. І дай Боже, що як... говорять, що ця виставка потім знову може повернутися і тут бути вже на постійній основі, так? Ну, не може не в вашому музеї, але в нас на Вінниччині. Ну, в Вінниці я маю. Так, навіть цей доповнений розділ експозиції виставки «України щит. Герої мого краю Азов», він тут буде знаходитися на постійній основі. Власне, ця виставка поїде далі виконувати свою інформаційну місію, а ми продовжимо цю всю інформацію розповідати на виставці «України щит», якою у нас постійно проходять кураторські екскурсії для відвідувачів різних вікових категорій, і в тому числі і військовослужбовців, щоб ми охопили якомога більшу кількість аудиторії ось цією інформацією, в цьому наша головна задача. То так. І хочу ще подякувати жінці зі сталі теж, Вірі Літвіненко, за те, що вона теж проводить виставки ці, проїжджає кругом по всій Україні, за кордоном. Коротше, ну, я дякую всім, хто причетний до цього. І слава Україні! Героям слава! Я мати. Мати воїна, який загинув на Азовсталі. Вогника. Він дійсно був вогник. Він горів в цьому житті. Він прагнув мати більше, чим в нього є. Прагнув розвиватися. І я задоволена, дуже задоволена, що зараз переді мною стільки молоді. Молоді, яка прийшла вшанувати, подивитися в очі нашим воїнам. Це цілий Всесвіт, кожен воїн – це цілий Всесвіт. Він вніс в собі любов і прагнення до життя. Мого сина, народився син, він залишився, йому зараз 6 років, він цього року піде в школу. І мій син дуже хотів повести його в перший клас. Він мріяв. Він вже підібрав собі житло, де він зробить кімнату для нього, щоб там був стіл, щоб він мав віддільну свою ліжечко, щоб він навчався задоволенням. Але, на жаль, з 24 грудня він змушений був свою сім'ю до нас відправити. Хмельниччину, тому що він знав, що там безпечно. Він сказав мені: «Мамо, я своїх відправляю до тебе». І це також був нелегкий шлях, тому що вже йшли бомбардування. Але для нього це було завдання номер один – зберегти свою сім'ю. Вони йому казали: «Давайте, сідай в машину і їдемо, їдемо. І хто буде бачити, чи ви виїхали, чи ні, ще своїм кумом». Але він сказав: «Ні. Це мій край, і я його буду боронити, тому що я не зможу вам дивитися в очі,
після того, якщо я зроблю такий поступок. Тому що вони азовці. Азовці – це патріоти насамперед. Не націоналісти. Націоналісти, но вони патріоти. Кожен націоналіст. І в Росії також є націоналісти. Це велика націоналістична держава. І вони, ну, я не знаю, це неправильно трактую з нашого боку. Їм можна бути націоналістами, а нам не можна. Але ми хочемо донести Росії, що ми також любимо свою країну і ми хочемо бути господарями. І ці хлопці зробили неможливо в перші дні війни. Ви знаєте, що полк Азов визнали це терористичною організацією. Це було нелегко нести цей шеврон, тому що він в світі був як, я не знаю, це терористи, хоч вони ніде не були, вони не здійснювали ніякі терористичні акти, вони нікого не вбивали, вони не знищували, вони тільки захищали і все робили для того, щоб захистити свою країну, свою державу. І вони ніякі не терористи. Це вже зараз відкрились очі всього світу на цей полк, на цих мужніх, оцим своїм, що вони стояли 83 дні в повному оточенні, в повному. В них не було можливості поповнення, лише пару вертольотів змогли прилетіти і привезти трохи людей, трохи боєкомплекту і медицини. Але це було дуже мало, тому що проти них стояли сили в десятки разів більші і озброєні до зубів. І вони мали безкінечне поповнення боєкомплекта. Вони скидали на них все, що в них було. Все, всієї зброї. Вони їх хотіли стерти з землі, вони хотіли їх знищити. Тому що їм не подобалось. Це таке сила духа, це українська. І я знаю, що музей дуже зробив велику роботу. І він задав дуже велику планку. І я хочу, щоб вона далі так же ж піднімалася і піднімалася на протягом всього екскурсу по Україні. І я думаю, що ми колись і привеземо, нам вдасться, на нашу Хмельниччину також. І до нас прийдуть також багато молоді. І вона буде чути, слухати і розуміти, наскільки це мужні воїни. Дякую. А, ще скажу зараз. Ще скажу, тому що мене це болить. В нас ще знаходиться багато воїнів в полоні, тому що мій молодший син, на досі він в полоні знаходиться. Більше 700 воїнів в полоні. І це дуже важкі обміни, їх не хочуть віддавати, їх не хочуть міняти. Навіть поранених, навіть ті, що з Азовсталі вийшли поранені, вони досі знаходяться в полоні, вони потребують медичної допомоги. Є також 40 жінок наших. Мій син був в бараці в Оленівці, при взриві тому, при тій страшній трагедії, де заживо спалили 53 азовця. І вони вже повертаються додому і наразі вже йде захоронення. Але ми боремося і за барак Оленівку, і за всіх полонених. І також боремося за повернення наших полеглих на Азовсталі воїнів. Тому що ми досі не маємо тіла, ми досі не маємо могилки. Але ми дуже надіємося, що ми зможемо знайти, відшукати і поховати сина з почестями. І буде його син ходити, і ми будемо розповідати, тому що їхнє життя переходить в молодь. І я вам дуже вдячна, що ви прийшли сьогодні. Дякую. Слава Україні! Героям слава! Я мама Вахра. Позивний мого сина з німецької мови перекладається як істина. Я дуже горда, мама. Мати такого сина – це честь. Чому я беру таку велику участь в інформаційній подачі для всіх, для молоді, для всіх з цими виставками? Тому що моя біль, я з цією біллю можу справитись тільки тоді, якщо буду відповідати шляху, який вибрав для мене мій син. Істині. Я хочу, щоб всі, хто знаходиться тут в тилу, живе більш-менш спокійним, мирним життям, має час і таку
якби зараз і працювати, і навчатися, і більш-менш, як можна це сказати, жити мирно. Нас там не було. Ми не уявляємо масштабу того, який був там. Але ми, рідні, спілкувалися зі своїми синами, які перебували в пеклі, які знали, що вони йдуть на смерть. Вони знали, що фінал – це смерть. Но для них це була честь. Честь розтворитися в цьому званні українець. Тому цією інформаційною виставкою це не тільки вшанування пам'яті кожного воїна, це не тільки доторкнутися до горя нашого батьківського, це зрозуміти, що ви теж є частиною цього духу. Ви маєте достойною честю тут, в тилу, бути гідними таких людей, які віддали своє життя, вибрали ваше життя ціною свого життя. Достойними тим, що коли ми виходимо на вулицю, ми не задумуємося над тим, що наш поганий настрій, чи невдача, чи сімейні конфлікти побудили нас до когось нечуйно на вулиці віднести ще в громадському транспорті. А це може бути людина, яка завтра віддасть за нас життя. А це може бути сім'я травмована з великою душевною раною, тому що в них є отакий герой в сім'ї. Те, що ми маємо тут робити, це теж величезна справа. Справа підтримки, співчуття, чуйності один до одного. Розуміти, що ми є єдина країна, Україна. І ми маємо честь мати таких синів. Дякую вам всім за те, що ви зараз присутні тут. Не тільки в шануванні, а в тому, що ви теж є причетними до звання українець. Слава Україні! Сильні, сміливі, відважні, витривалі, справжні, гідні, сповнені любові до своєї батьківщини, до України, азовці, світла і вічна пам'ять нашим героям. Честь! Слава Україні!